Вони будуть працювати, базуватися в Мукачеві на базі муніципальної, де зараз знаходиться муніципальна інспекція, а також будуть відокремлені підрозділи навколо найбільших населених пунктів, які приєдналися. Можу вже зараз сказати, це буде в районі села Залужжя, це буде також Новодавидко, які великі села являються. Так само є село Дерцина-Фониш, яке є піддаленим населенням Мукачевської ОТГ. Я маю надію, що Національна поліція якнайшвидше забезпечить вже цей повноцінний штат з 20 осіб, а не з 3, щоб відповідно ці люди могли почати працювати. До того також додам функціонал поліцейського громади. Це як дільничний або часткової національної поліції плюс патрульний поліцейський. Тобто вони можуть виписувати і штрафи за порушення дорожнього руху, і на швидкість, і за п'яний за кермом, і виїжджати на любі виїзди по громаді, які стосуються правопорядку. Якщо це запрацює, то, мені здається, буде перша повноцінна зміна якась правопорядку з боку держави.